американський актор Ченінг Татум таємно приїхав у Баку до своєї коханої британської співачки Джесі Джей. Про це свідчить інстаграм-сторі у профілі Джесі, яка приїхала до столиці Азербайджану, щоб виступити на Formula First Soccer Azerbaijan Grand Prix 2019. Співачка виклала відео, де вона привітала актора з днем народження, яке він відзначив 26 квітня, заспівавши йому слова «It's your birthday, do what you want» зі своєї пісні «It's my party». У цей час за кадром можна було почути чоловічий сміх, що, ймовірно, належить Ченінгу. А за кілька годин до цього перед концертом у Баку співачка опублікувала фотографію з коханим у соцмережі. Нагадаю, що Джесі і Татум почали зустрічатися у квітні 2018-го після його гучного розлучення з Дженною Дуан. На думку багатьох шанувальників, Джесі Джей зовні дуже схожа на його колишню дружину. Подібність настільки вражаюча, що виникає питання. Акторові подобаються жінки певного типажу, або ж він спеціально обирає собі у супутниці дівчину, дуже схожу на екс-дружину.